9 жовтня. В ефірі телеканалу «Україна-24». Настав час Голованова. Як ви бачите, ми в новій студії. І раді вітати наших постійних глядачів і тих, хто приєднався до нашого ефіру, можливо, сьогодні вперше. Про що будемо говорити? Підсумки «Трускавцям». До чого домовилися «Слуги народу»? Які кадрові зміни у владі на нас чекають? І які закони мають ухвалити депутати, щоб покращити життя українців? На старті опалювального сезону. Чи вистачить Україні газу, щоб пройти зиму? Що буде з тарифами? Хто залишиться без субсидії? Pandora Papers. Журналісти зі всього світу опублікували велику кількість документів про офшори світових лідерів. Які наслідки матиме розслідування і як воно торкнулося України? Моє ім'я Василь Голованов і я вітаю в нашій оновленій студії лідера радикальної партії Олега Ляшка. Класна. Олег Валерійович. Класна студія. Дякую. У нас сьогодні, можна сказати, прем'єрний випуск «Часу Голованова» в цій студії, тож я вдячний вам за те, що ви будете першим гостем у мене в цій студії. Але, знаєте, студія міняється, а запитання моє перше залишається тим самим. Про що думаєте останніми днями? Що турбує вас? Що здивувало вас, приємно або неприємно? Про що думає Олег Ляшко? Неприємно здивувало розслідування, яке ви зараз анонсували. Тому що воно підтверджує, що влада бреше українцям. А що приємно здивувало, ваша студія обалденна, класна. Дякую. І аудиторія теж, я надіюся. А, ми ж зустрічалися з вами в такому камерному форматі, без глядачів. І тут буде можливість одразу відчувати реакцію людей на те, що ми говоримо, на ті теми, які ми піднімаємо. І я думаю, що ми згодом, так давайте не все зразу будемо відкривати глядачам таємниці, ми будемо поетапно потім, ефір від ефіру, долучати глядачів в студії до нашої розмови. З запитаннями, з побажаннями, в будь-якій формі. Ну, а що залишається незмінним, так це наш інтерактив. Ви можете поставити своє запитання Олегу Валерійовичу або висловити свою думку з тієї чи іншої теми. Будь ласка, номери телефонів завжди на екрані. Пишіть, телефонуйте, ми готові розпочинати. Василю, друже, а можу я дати, як раніше казали, раціоналізаторську пропозицію? Рацпредложення, да, давайте. Да. Подивіться, ви поміняли студію, да? Тобто ви зробили шикарну студію. У вас з'явилася ще така, я вважаю, дуже правильна новація, це люди в студії. Я думаю, що треба організовувати технічно дзвінки в студію, щоб люди не просто писали, да? І ви ретранслювали, а щоб кожен мав можливість подзвонити, запитати у гостя вашого, що вони думають. По-перше, на мою думку, це би додавало прямого зв'язку, такого відчуття людина відчуває, що вона чує свій голос, може рідним похвалитися. Я дзвонила Голованову, я питала в Ляшка. І по-друге, воно активніше, так, живіше, і рейтинги будуть вищі. Давайте я... Хай розглянуть ваші техніки. Ні, тут питання не в техніках. Тут питання, ми можемо приймати телефонні дзвінки. Я просто поясню, чому я обрав такий спосіб прийому інформації. Це дозволяє нам отримати більше запитань. Тому що людина, ви правильно сказали, вона дозвонилася, вона може хвилюватися, вона може довго формулювати питання. І ми такі, а я за цей час у текстовому вигляді можу 3 запитання, 4 запитання озвучити вам. Від тих самих наших глядачів. Так давайте ми просто збільшимо час ефіру, будемо не годину говорити, а 3 години. І хай всі дзвонять, і хай хвилюються, хай думають. Ми ж живемо в демократичній країні. Свобода слова – це найголовніше, що у нас, я вам скажу, по великому рахунку залишилось. Це те, що відрізняє нашу країну від Росії, від Білорусі. І от за це треба зубами триматися. І будь-які потуги влади накинути удавку на свободу слова треба присікати на корню. От минула програма в Шустера, я не знаю, які у вас там відносини, всі ж журналісти-конкуренти між собою. Ні, чудові відносини. Я не говорю про особисті відносини, а конкуренція здорова, творча. Але я вважаю, то, що слуги не прийшли до Шустера, то, що оголосили бойкот, для мене це, наприклад, дуже такий чіткий маркер і сигнал, що вони просто зажралися, втратили відчуття реальності, можна сказати, що просто в дурмані. У якому вже дурмані, алкогольному чи наркотичному, то хай фахівці розбираються. Але ви можете уявити 2 роки назад, щоб
Слуги бойкотували програму. Сьогодні Шустера, завтра вашу, післязавтра ще якусь. Чого ви бойкотуєте? Ви позбавляєте людей почути позицію. Ви хочете там зняти Разумкова, кого ви хочете, да? Поясніть людям, чого ви це робите. Дайте відповіді на запитання. Не робіть винуватими журналістів. Не кивайте на зеркало, коли рожа крива. А коли ви уникаєте відповіді на питання одним бойкотом журналістів і програми, сьогодні бойкотують, завтра закрити захочуть. Це ми докотимося так далеко куди. Угу. Тому я вважаю, що свобода слова – це те, за що повинен боротися кожен українець. Щоб не грабили, розумієте? Щоб коли граблять, щоб була можливість десь сказати про це. Запитання від телеглядача. Як попасти в студію на зйомку «Час Голованова»? Ви поставили дуже чудове запитання, і ми розробимо форму, за якою можна буде залишати заявку на участь, на присутність в нашій студії. І потрібно буде заповнити заявку на сайті нашому, і все, і ми будемо раді вас бачити в нашій студії. Так, вітання, просто вітання, запитання. Людина написала просто запитання. Ну, відповідь тоді. Олег Валерійович, назвіть кілька прізвищ людей, хто з вами в команді. І чи є у вас план покращення життя українців? Микола, 36 років, Івано-Франківськ. Пане Миколо, людей багато у команді, в тому числі на Франківщині. Ми збираємося в 20-х числах жовтня проводити з'їзд радикальної партії, присвячений 10 років виповнилось нашої партії в цьому році, у серпні місяці. От з нагоди 10-річчя, з нагоди у зв'язку з цією ситуацією, я вважаю, абсолютно провальною в країні, економічна, безпекова, міжнародна політика. Радикальна партія збирає великий з'їзд у Києві наприкінці жовтня. І ви там матимете можливість побачити багатьох-багатьох членів нашої команди. Якщо по прізвищах, то я ці прізвища можу називати десятки. Дмитро Лінько, Василя Мельченко, Інна Маковецька, Віктор Качур, В'ячеслав Шапошников, будь ласка, Дмитро Блавий, не весь список партії. Олег Вір'янов, Олексій Ленський. Це чудово, що у вас Тетяна гарна Ліскова. Пам'ять. Так, да, у мене прекрасна пам'ять і у мене прекрасні однодумці. Всі ті, хто хотіли залишитися, залишились. Всі ті, хто хотіли побігти, вони побігли після того, як ми програли вибори. У 2019 році вони, на жаль, не витримали поразки. Це дуже погано, тому що і поразки, і перемоги треба зустрічати достойно, і треба не ламатися, не зраджувати, і вести себе достойно. До речі, ви сказали за пам'ять, от учора було День вчителя, відзначали. Я поіменно назвав всіх своїх вчителів. У мене було 3 інтернати. Яблунівський інтернат, Комарівський інтернат, Борзнянський інтернат на Чернігівщині. Єдине, кого не помню, одну тільки нянечку помню із дитячого будинку, де я виховувався в Прилуках. Я просто малий був, і нянечок не помню всіх. Але вони вас пам'ятають. Так, да, це правда. Я колись приїхав в Прилуки, іде на зустріч жіночка така вже в віці. О, Лежик, добрий день, а ти помниш, а я тьотя Шура, а ти помниш, ти мене мамою називав? Я її, до речі, і пам'ятаю. А от всіх вчителів своїх, саме, я маю на увазі не всіх, а самих любимих, я всіх пам'ятаю, і вчора вітаючи вчителів, я всім їм подякував. І я думаю, у нас же програма здорова, я все-таки пару хвилин скажу, хай їм буде приємно. Всіх вчителів українських вчителів вітаю. Чому це важливо? Тому що вони віддають своє життя. Від них залежить, які будуть наші діти, які будуть них знання. Вони віддають дітям частину свого серця. І коли зараз дивлюсь на своїх вчителів, пам'ятаю, були молоді. Сьогодні, на жаль, вже сіді, вже не дуже молоді, так само, як і ми. Тому вони заслуговують на те, щоб їх пам'ятали і їм дякували. Тому я хочу їм ще раз подякувати своїм у Яблунівському інтернаті. Гайка, Галина Іванівна Гайка. Це була перша моя вчителька. Мене з Прилуцького дідома привезли у перший клас. І я дуже не хотів їхати. Я пам'ятаю Галину Васильівну Гайку. Така вона хороша була, хороша. І я писав лівою рукою, вона мене не переучувала. От за це і спасіба. Бо коли я читаю історії, когось там по руці били, щоб лівою не писав. Гайка мене по руці не била і нормально до мене сталося. Гайка Галина Васильівна, Архіпенко Галина Іванівна. Це теж моя прекрасна вчителька у Яблунівському інтернаті. Крило Лідія Андріївна.
моя вихователька, у Комарівському інтернаті, Майсенко Микола Сергійович, вчитель фізики, Майсенко Надія Григорівна. Тут такий момент, коли з одного боку мені незручно вас перебивати. Так ви й не перебивайте. Але я буду... Ні, ви не перебивайте, тому що це буде моя неповага до вчителів. Я вже закінчив. Олег Григорович, 16 Майсенко Надія Георгіївна, вчитель англійської. Стриженко Віктор Андрійович, директор Комарівського інтернату. Директор Борзнянського інтернату, Роговий Микола Павлович, на жаль, покійний. Горда Галина Сергіївна. Фесай Людмила Андріївна, учитель фізики. Фесай Олексій Іванович, учитель фізкультури, на жаль, покійний. І багато-багато інших. Я всім їм дякую. Завдяки ним я такий є, який зараз є. Дякую. І дякуємо всім вчителям України за те, що вони виховали наше покоління, попереднє покоління, і зараз виховують покоління вже наших дітей. В ваших руках наше майбутнє. Тому що навіть, ну, виходить так, що батьки в день на роботі, діти в школі. І вчителі проводять з дітьми більше часу в будні дні, ніж батьки. Тому на вас велика відповідальність. Ну, а ми, шановні вчителі, вам за це дуже вдячні. Перша тема обговорюється зараз ледь не на всіх кухнях України, тому що мова йде про голову парламенту. Я думаю, ви розумієте. Нам повідомляють, що відставки Дмитра Разумкова цього тижня не буде. За регламентом це об'єктивно неможливо. Про це заявив сам спікер парламенту. Наразі за його відставку зібрали близько 190 підписів. Процедуру відкликання офіційно запустили, але Разумков пояснив, перед голосуванням за відставку потрібно підготувати звіт голови Верховної Ради, а також фінансову перевірку кошторису парламенту. За словами спікера, діяти він буде суто за регламентом і без затягувань. Водночас претензії на свою адресу з боку «Слуг народу» Дмитро Разумков відкидає. Каже, увесь час у політиці не відступав від передвиборчої програми та даних українцям обіцянок. Ви знаєте, що в мене непогана пам'ять і на принципи, і на цінності, і на обіцянки, які ми давали. Якщо є якась конкретика, можемо сідати говорити. Якщо ми говоримо про РНБО, ну, при всій повазі, я не пам'ятаю в програмі ні президента, ні партії «Слуга народу», що ми будемо йти за РНБО замість судів. Якщо є, покажіть, може я помиляюсь. Під час виїзного засідання у Трускавці прокоментував імовірну відставку спікера і президент. За його словами, Дмитро Разумков вже не є командним гравцем, і у фракції до нього є мільйон запитань. Ви знаєте, що в мене непогана пам'ять і на принципи, і на цінності, і на обіцянки, які ми давали. Якщо є якась конкретика, можемо сідати говорити. Якщо ми говоримо про РНБО, ну, при всій повазі, я не пам'ятаю в програмі ні президента, ні партії «Слуга народу», що ми будемо йти за РНБО замість судів. Якщо є, покажіть, може я помиляюсь. Ось за що я люблю прямий ефір. Що тут можливо все. І навіть якщо будуть якісь певні технічні негаразди, я не буду робити вигляд, що нічого не сталося. Ми будемо просто з посмішкою робити роботу над помилками, щоб завтра стати кращими. Про ситуацію, можливо, суто внутрішню. Тому що хтось каже, що навіщо нам лізти, це їхня внутріпартійна справа. Вони прийшли до влади, вони обрали свого спікера, зараз вони вирішили поміняти свого спікера з одного боку. З іншого боку, це спікер парламенту, а не тільки монобільшості. І він працював з різними фракціями, і, наскільки я знаю, чув у пропозиції всіх фракцій, не тільки монобільшості. Чим закінчиться історія зі спікером і яке майбутнє у Дмитра Разумкова? І хто буде наступним спікером, на вашу думку? Чим закінчиться історія? Очевидно, відставкою Разумкова. Я впевнений, що голоси в них є. Навіть голосуватимуть ті фракції, від яких ви не чекаєте. Це перше. Друге, яке майбутнє Разумкова, це залежить виключно від нього. Третє, чи особиста це справа слуг? Ні, це не особиста їхня справа. Безумовно, вони делегували Разумкова на посаду. Разумков плоть від плоті –
ця влада, він несе відповідальність за результати цієї влади, тому що він проводив цю політику, цей монобільшість, турборежим і так далі, і так далі. Але посада голови Верховної Ради – це не їхня власність. Як виходить Арахамія і розказує, це наше крісло, кого хочемо, туди сажаємо. Ну, посадіть мавпу туди з гранатою. Це не ваше крісло. Це крісло, яке вам делегував український народ. І ви зобов'язані перед українським народом звітувати, а не бойкотувати журналістів і уникати відповідей на запитання. Тому, коли ви знімаєте голову Верховної Ради, ви повинні вийти і з відкритим забралом сказати. Отакі в нас претензії, от саме тому ми його і знімаємо. І нехай люди розсудять, хто прав, хто не прав. Хто винуватий, хто не винуватий. Тепер щодо того, що кажуть, що це яка ситуація в монобільшості, це наша справа. Ситуація в монобільшості, на мою думку, ця партія і монобільшість перебувають в стадії розпаду. Сьогодні в парламенті немає монобільшості. Сьогодні у парламенті утворилась нова коаліція, і ми це бачили, голосування за цей так званий антиолігархічний закон. Я хочу, щоб всі українці знали, монобільшості слуг народу в парламенті немає. Є нова коаліція за участі слуги народу, олігархи Коломойський і Вірєвський. От три складові цієї нової коаліції у Верховній Раді. І не треба розказувати, що вони самі, вони не здатні самі проголосувати ні одного закону. Їм підголосовують група Коломойського олігарха і група Вірєвського, такого самого олігарха. Подивіться результати звіту Кернел, фінкомпанія, яку належить Вірєвському. Вони отримали 700 мільйонів доларів чистого прибутку. Кернел – це компанія, яка продає олію, переробляє. По чому олія сьогодні? У 5 разів дорожча, ніж була. Скільки отримав на цьому Вірєвський? 700 мільйонів доларів чистого прибутку. Це при тому, що олію в 5 разів ціну підняли, а податки Вірєвському ПДВ знизили у кінці минулого року. Замість 20% платить 14% податку. За що йому така подарок з барського плеча? Чому йому одному в цій країні знизили податки, а всім іншим підняли? Тому що у Вірєвського група в парламенті, так звана довіра олігархічна, яка війшла в коаліцію з нинішньою владою. Чим розчиталась нинішня влада за цю коаліцію? Вони не з власної кишені витягли гроші і віддали Вірєвському. Вони залізли в кишені кожного українця. Тому що вони знизили податки, вони дали можливість у 5 разів підняти ціни на олію. І той багатіє майже мільярд доларів заробив. І от вам влада розрахувалася, кажуть, що борються з олігархами. От вам і боротьба з олігархами. Олігарх Вірєвський на мільярд доларів збагатів за рахунок зниження податків і за рахунок у 5 разів збільшення вартості олії. Що це як не корупція? Що це як не обкрадання людей? Чому вони нашими податками, які повинні йти бюджет, а звідти на зарплати, на пенсії, на субсидії, вони приймають порядок, який від субсидій відрізає пів країни? Люди повинні космічні гроші платити за комуналку і віддають ці податки, дарять Вірєвському, щоб він набивав свої кишені. От коаліція олігархічна в нинішньому парламенті. Тому я вважаю, що події із Разумковим, нова коаліція в парламенті, слуги Вірєвський, Коломойський – все це дорога на вибори. Тому що ця партія, вона вже розвалена, вона пуста, вона не здатна без олігархів проголосувати ні одного рішення. Вони колос на глиняних ногах. Вони обдурили людей 2 роки при владі, вони служать олігархам, вони піднімають українцям тарифи і ціни, вони дають преференції корупційним своїм партнерам. Як вони можуть далі вести країну? Куди вони її приведуть? Тільки на політичне кладбище. А чи дійсно антиолігархічний закон таке антиолігархічний, якщо за нього голосують команди, які пов'язують з олігархом Коломойським і олігархом Вірєвським? Він такий же олігархічний, як ми з вами, учасники балета. Це закон про одне, щоб накинути удавку на свободу слова і під приводом боротьби з олігархами поставити всіх стойло, щоб в ручному режимі керувати, назначати олігархів і знищити демократію в Україні. Ну дивіться, за олігархічний, так званий олігархічний, антиолігархічний закон, хто голосує? Голосує група Коломойського. Є в кого сумніви, хто такий Коломойський? Олігарх Коломойський буде голосувати сам проти себе? Бджоли проти меду? Він голосує виключно за те, що йому вигідно. Якщо це антиолігархічний закон, по логіці, що за нього голосує олігарх Коломойський, олігарх Вірєвський?
Це от вам головний маркер, що нічого там реальної боротьби з олігархами немає. Чи є в Україні олігархи? Звісно, є. Он в коаліцію входять і слугами, олігархи Вєрєвський і Коломойський. І самі проти себе голосують закони? Ніколи я в це не повірю. Вони голосують закони виключно ті, які вигідні владі. Путін так начебто боровся з олігархами в Росії. Тільки замість одних олігархів, Березовського, Гусінського і усіх інших, що ви хочете сказати, що сьогодні в Росії нема олігархів? Все оточення Путіна, включно і самим Путіном, олігархи. Тобто вони під приводом боротьби з олігархами прибрали одних і поставили інших. І поставали самі мільярдерами. От так само робить нинішня влада. Вони розказують, що вони борються з олігархами, вони самі найбільші олігархи. Хто такі олігархи? Це ті, хто у зв'язці з корупційною владою. Якщо влада чесна, звідки в України олігархи? Якщо влада чесна, чому ця чесна влада створює зараз у парламенті коаліцію із олігархами Вєрєвським і Коломойським? Олег Валерійович, дуже багато запитань, і серед них запрошення. Я їх теж буду озвучувати. Можливо, не на всі треба реагувати довго, але просто, щоб глядачі не думали, що я залишаю без уваги ваше повідомлення. Добрий вечір, Микола, 32 роки, Вінницька область, Могилів-Подільський. Запрошуємо Олега Валерійовича до нас в місто. І чи є його представник в Могилів-Подільському? Пане Миколо, я був колись у цьому прекрасному місті Могилів-Подільський, але це було давно. Тому дякую за запрошення, обов'язково приїду. Даю доручення Віктору Качеру, нашому керівнику обласної організації. Коли будете формувати наступну мою поїздку на Вінниччину, давайте обов'язково заїдемо в Могилів-Подільський. Запитання від нашого юного глядача. Що ви думаєте про біатлон? Нікіта, 15 років. Поки що нічого не думав. До питання Нікіти. Тепер, дякую вашому питанню, подумаю. Хорошо. Нікіта, в мене в свою чергу до вас зустріч. Що ви думаєте про волейбол? Хорошо. Пляжний волейбол. Пишіть нам, Нікіта, цікаво. Коли Олег Валерійович приїде на Срібнянщину? І чи має він контакт з новою владою Срібнянщини? Дякую. Ні, ніякого контакту в мене немає. Рятуй Боже від цих контактів з владою. По-перше, я вважаю, що це пародія, а не влада. Це люди, які втратили відчуття реальності. Це люди, які, знаєте, воплотився в Україні, воплотився ленінський принцип. Коли кожна кухарка, як казав Ленін, може керувати державою. От сьогодні в нас кожний бомж, якого витягли з каналізації, обтрусили, сунули депутатський мандат в зуби, він вважає, що він може керувати державою. Понабирали весільних фотографів, тамада, ще якогось чорта лисого. Де результат? Ви 3 роки при владі. Де результат? Де обіцяні реформи? Де реальні речі, якими можна... Дайте мені можливість похвалити вас. Хоча б за що? Але, на превеликий жаль, такої можливості немає. Подивіться, вони 3 роки при владі, ми в обличчя їх не знаємо. Це сіра маса, яка нічого не вирішує, кнопкодави, які за те, що кнопкодавлять, кожен місяць регулярно отримують зарплати у конвертах. До речі, тим пообіцяли, хто не голосуватиме за відставку Разумкова, позбавити зарплату конвертах. Де правоохоронні органи? Чому весь світ в кожному дворі українському знають, що в парламенті депутати від партії влади отримують по 20, по 30 тисяч доларів у конвертах? Чому ні одного не загребуть? Це 200 людей, получають конверти. Це що, де вони їх отримують? Чому там агента НАБУ не вставлять підсадну утку під прикриттям? Чому не проведуть спецоперацію? Чому не зловлять на цих конвертах? Чому не пов'яжуть? Наручники не одінуть і покажуть цій країні, як реально борються з корупцією. А не бігають 300 доларів, хтось там взяв взятку, і показують, як вони борються з корупцією. Тут мільйони туди-сюди носять, і нікого це не цікаве. А потім розказують, немає грошей на зарплати і пенсії. Ви отих слуг візьміть, витрусіть, і будуть гроші. І на пенсії, і на зарплати, і на комуналку, і на субсидії, і на все на світі. Наступне запитання від Валентини, 64 роки, місто Сміла. Скажіть, будь ласка, чому не працює Фейсбук та Інстаграм? Хакери, я читав, що хакери завалили. Валентині 64 роки, да. Да, бачите, і ще зависає цікаво. У Фейсбуці, в Інстаграмі. Молодець, продвинута дівчинка. Дивіться, то, звісно, погано, що воно не працює. Але дуже важливо, щоб у Смілі, ви сказали, що вона і Сміли. Да. Ми пам'ятаємо трагедію Сміли. Коли минулої зими чи позаминулої холодні батареї, найвища вартість опалення в Україні. От надзвичайно важливо, щоб теплі батареї були в Смілі, по доступних тарифах. Щоб люди не мерзли, як у Смілі і в багатьох інших містах.
України, як це було минулої і позаминулої зими. Угу. Так, і знову так про Фейсбук. Чому ви вважаєте, ну так, вам цікаво, ми пояснимо. Так, да, технічний збій, я думаю, що буде офіційна заява, не працює також WhatsApp, Facebook та Instagram, якщо ви є активним користувачем. Просто відпочиньте трошки від соціальних мереж. А ви бачите, воно не працює і людину вже хвилює. Залежність? Так, да, я впевнений, що всі ці технології, коли розказують красиві казки, комунікації, спілкування і так далі, все це технології повної залежності, коли людину фактично підсаджують, як на наркоманську голку. Mm-hmm. Спочатку все красиво, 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 а потім всовують своє то, що треба. Задайте вибори, коли той же Цукерберг визнав, що використовували технології, маніпулювали, використовували інформацію, яку люди дають. Ой, в мене син, йому рік і 5 місяців. Він вранці встає, перше, до чого він тягнеться, до мого чи до маминого телефона. Якщо ти йому не даєш телефон, він починає плакати, ледь не істерики, дай йому телефон. Я вважаю, коли діти із такого раннього дитинства вже не можуть без телефона, влаштовують істерики, щоб йому дали телефон, це дуже погано. Тому що вони думають не своєю головою, а вони думають тим, що написано в цих соціальних мережах. Тому я собі поставив завдання. Максимально плаче, не плаче, до 5 років малому ніякого телефона. Я вважаю, що телефон для дітей у такому віці – це шлях дебілізації. Хай замість телефона книжки читає, дитячі книжки, потім дорослі книжки. Своєю головою треба думати, а не Фейсбуком чи ще чим-небудь. До речі, я бачив інформацію, що оці всі мільярдери світові, Гейтси і так далі, своїм дітям до 15 років ні гаджетів, ні телефонів, нічого не дають. Тому що вони розуміють, що це насправді за інструмент впливу, маніпуляції і так далі. Тому я звертаюся до всіх, препаруйте, думайте, те, що читаєте, думайте, щоб мати кілька джерел інформації, щоб аналізувати їх, щоб мати власну думку. Не ведіться на фейки, дуже багато фейків. Коли якісь ти читаєш, вважаєш, сприймаєш це як за факт. А насправді воно зовсім не факт, а вигадка. І таких історій дуже багато. Тобто це інструменти, в тому числі, маніпуляції свідомістю громадян. Он подивіться, як вибори в 19-му році. Це що, не маніпуляція? Коли поприводили нових, зелених, подивіться на цих нових, чесних, білих, пухнастих. Які вони нові? Наступне запитання від нашої глядачки Анни з Вінниці. Що ви думаєте про Саакашвілі? Я думаю, мається на увазі його затримання в Грузії. Перше, я нікому не бажаю сидіти в тюрмі. І мені дуже шкода, що сьогодні Михайло сидить у тюрмі. Друге, Саакашвілі – громадянин України. І українська влада повинна зробити все, щоб витягнути його з тюрми. І третє, про що я хотів би сказати. От в соціальних мережах ми з вами перед цим говорили. Ставлять мій пост 4-річної давності, де я критикую Саакашвілі. Ставлять мій пост нинішній, де я кажу, що Саакашвілі громадянин України і українська влада повинна зробити все, щоб його звільнити. І дорікають мені у політичній непослідовності. Що бачите, тоді критикував, сьогодні каже, що його мають звільняти. Я всім цим людям хочу навести, опанувати словами Черчилля. Бо краще нього ніхто не сказав. Тільки дураки і покійники не міняють своєї думки. Я жива людина, під впливом обставин, під впливом фактів, під впливом інших аргументів, я можу міняти свою думку. Якщо я 4 роки тому висловив одну думку, це не значить, що я з цією думкою буду жити все життя. Кожен з вас міняє думку, думає так, потім по-іншому, потім по-іншому. Саме тому ми люди, homo sapiens, що ми думаємо, ми аналізуємо, ми можемо визнавати свої помилки, якщо ти сильна людина, і міняти свою думку. Тому, коли хтось мене дорікає, що я говорив одне, а тепер інше, значить, були підстави, щоб поміняти свою думку. Нічого поганого в цьому немає. А в нас вважають, що якщо політик міняє свою думку, по-іншому дивиться на речі, то це вже непослідовний, це вже змінив позицію, це вже якась політичне жонглювання і так далі. Я хотів би, щоб ми, українці, розуміли, що світ не чорно-білий. І що абсолютно точно. І ти не можеш весь час бути однієї думки, якщо є інші факти, якщо тебе змушують поміняти цю думку. У мене були підстави, так сказати, більше того, хто б як не ставився до Саакашвілі, він громадянин України.
Українська держава повинна боротися за своїх громадян, де б вони не були, за що б вони не сиділи, навіть якщо вони останні подонки. Витягнути їх з тюрми, вернути в Україну і посадити тут, якщо він на це заслуговує. Наступне запитання, Олег Валерійович, прилетіло до нас, ви ніколи не вгадаєте, звідки? З Узбекистану. Глядач на ім'я Муса. Запитання до Олега Ляшка. Я перекладаю з російської. Якщо голова Ради Разумкова мають зняти, як думаєте, президент через СНБО буде це робити? Дякую. Бачите, навіть в Узбекистані стежать за подіями. В СНБО сьогодні приймається дуже багато рішень, які абсолютно невластиві. Це не конституційні функції СНБО. Я дивлюся заяву президента в Трускавці. Він каже, от він хоче багато чого зробити, але йому регламент заважає. Потім каже, от у нас СНБО дуже добре працює, ми будемо далі. Це СНБО працює в неконституційний спосіб. Багато рішень цього СНБО будуть предметом кримінальних розслідувань і вироків кримінальних, як тільки поміняється влада. Тому що є така стаття 19 Конституції України. Всі ви пам'ятаєте, з якою помпою влада святкувала ювілей прийняття Конституції України. Урочисті зібрання Верховної Ради, якісь там нагороди, грамоти і так далі. Забули тільки про одне – прочитати цю Конституцію. Тому що вона в кожного з них на столі лежить, тільки вони замість Конституції дивляться на соціологічні рейтинги. А я їм раджу замість рейтингів прочитати Конституцію. Так в статті 19, бо якщо влада не дотримується Конституції, у цій країні не буде розвитку, не буде подолання бідності, і ця країна не має майбутнього, якщо влада порушує Конституцію, основний закон, і взагалі будь-які закони. Так ось стаття 19 Конституції говорить, що всі посадові особи, президент, прем'єр, депутати, міністри, правоохоронці, всі повинні діяти виключно відповідно до Конституції. В Конституції є стаття, яка передбачає повноваження РНБО. Більшість із того, що зараз робить РНБО, в його конституційних повноваженнях немає. Це означає порушення Конституції, це означає незаконні рішення, які завтра будуть оскаржені в судах. Якби в Україні були незалежні суди, більшість цих рішень вже були б скасовані. А так, подивіться, вони приймають рішення, людина, якої це стосується, йде до суду, і суд роками, бо боїться посваритися з РНБО чи з президентом, роками не розглядає цю справу. От уявіть, у вас є справа, ви йдете до суду, він 2, 3, 5 років не розглядає справу. Як ви до цього поставитесь? Ви ж будете проти, тому що ваші права порушуються. Чому суд спеціально не розглядає справу? Бо боїться з кимось посваритися. Що хтось на нього наїде. От саме тому суд і повинен бути незалежний. Не ота порнографія, яка в нас сьогодні, коли ті судді тільки хабарі беруть, більшість із них. Є, безумовно, невелика кількість чесних суддів. Але я думаю, що їх тут на пів вашої студії хватить, якщо взяти на всю країну. А всі інші – це нечесні судді. Так от влада замість реальної судової реформи хоче провести одне. Під приводом так званої судової реформи – керувати судами. От що хоче влада. Бачите, ви не відповіли на моє запитання. А наш глядач, до речі, мій тезка з Житомира, йому 50 років, ще раз вас питає, хто має зайняти місце Разумкова і Ляшко за зміну голови парламенту? Дивіться, Ляшку взагалі ні холодно, ні жарко. Мені до лампочки, як прізвище. Ми в парламентсько-президентській живемо в формі правління. Де в формі – ні. Ми живемо, на превеликий жаль, сьогодні в викривленій реальності, коли за все відповідає одна людина. І ця людина не голова Верховної Ради і не прем'єр-міністр. Сьогодні фактично в Україні змінена де-факто, де-юре парламентсько-президентська форма правління, а де-факто у нас президентська форма правління. Коли одна людина відповідає і за каналізацію, і за тарифи, і за медицину, і за те, хто буде голова парламенту і так далі. З одної сторони, наче й добре, бо ти знаєш одну людину, яка за все відповідає, і з якої можеш спитати. Але з іншої сторони, коли одна людина бере на себе невластиві конституції повноваження, це дорога до узурпації влади і до диктатури. Якщо хтось із присутніх в студії чи наших глядачів думає, що диктатура – це манна небесна для України, я вам скажу, що диктатура – це дорога до поразки України. Це дорога до бідності, це дорога до економічного занепаду, це дорога до вбивства свободи слова, а значить у вас заберуть всі ваші права. І на право на життя, і право на роботу. Ми маємо у Росії диктатуру. Там хорошо живуть? Хтось хоче з вас жити в Росії?
Я не хочу, щоб Україна жили, українці жили як в Росії. Коли 30 років не міняється президент, коли сажають за слово в тюрму, коли багатіє 10 людей у Росії, а мільйони росіян туалет на вулиці мають у 21 столітті. От я не хочу, щоб так жили українці. Я хочу, щоб українці жили достойно, щоб в кожного була робота, щоб українці мали право вибору, вибирати президента, вибирати депутатів, щоб українці мали право вибору телевізійної кнопки, слухати телеканали, а не суцільний одобрямс, який у нас хороша влада, який у нас хороший уряд, і яка праві економічна політика, яку вони проводять. І дивиться люди цей брехню по телевізору, а потім відкривають холодильник і бачать там реальність. Пустий холодильник, потім залазять в кишеню, бачать реальність, пуста кишеня, беруть платіжку, бачать реальність, високі тарифи, а їм по телевізору брешуть, як все хорошо, прекрасна маркіза. Тому я за те, щоб всі виконували Конституцію. І щоб голова парламенту виконував регламент і Конституцію. Хто буде головою парламенту, залежить від парламентської більшості. На жаль, сьогодні парламентська більшість – це слуги народу. Вам байдуже. Мені байдуже прізвище, мені не байдуже людина, яка повинна дотримуватися Конституції. Якщо нинішня влада посадить в крісло голови парламенту якогось гобліна, який топтатиметься по Конституції, по регламенту, як в посудній лавці слон, якщо він братиме під козирьок суцільний одобрямс, понятно, що цей парламент буде сприяти узурпації влади. І від цього програє кожен українець. А хіба Разумков порушував Конституцію? Хіба Разумков порушував Конституцію? Та всі вони там порушують. Подивіться їхні перші місяці роботи в парламенті. Всі вони разом прийшли, всі вони разом мають піти. Угу. Крокуємо далі. Ще одна тема, яку обговорюють не тільки на кухнях в Україні, а й на перших шпальтах іноземних видань. Це досьє Пандори, яке опублікували. Скандальні розслідування про офшорні операції політиків та знаменитостей оприлюднив Міжнародний консорціум журналістських розслідувань. 12 мільйонів документів про приховані багатства і таємні угоди збирали упродовж року більш як 6 сотень журналістів. Масштаб вражає. Йдеться про 35 нинішніх і колишніх світових лідерів та понад 300 високопосадовців зі 100 країн світу. На розслідування Pandora Papers відреагували генеральний прокурор Ірина Венедіктова та радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. Давайте почуємо, що вони сказали. Єдине, що можу сказати, лише те, що будь-яка інформація, що має відношення до діяльності Приватбанку, давно перебуває в розпорядженні наших колег з НАБУ. Перевірялася раніше і перевіряється зараз практично під мікроскопом. Іншими словами, для працівників правоохоронної системи весь цей матеріал не став і не міг стати сюрпризом. Детективи НАБУ в рамках своїх компетенцій і обмежень щодо нерозголошення таємниці слідства популярно пояснили своє бачення. Достовірність матеріалу – черговий знак запитання. Ірина Венедіктова, генеральний прокурор України. На мій погляд, необхідно об'єктивно оцінювати будь-яку інформацію. В офшорному матеріалі, уточню, йдеться про бізнес-події 2012 року і раніше. Про бізнес, який, до речі, абсолютно ніколи не був пов'язаний з державними фінансами або державними адміністративними можливостями. Вельми показово, що журналісти не накопали взагалі нічого за період після інавгурації в 2019 році. Це абсолютно чітко свідчить, що президент Зеленський бездоганно виконує усі антикорупційні норми законодавства. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента. Якщо в списках Pandora Papers світові лідери, то, зокрема, Подоляк і Венедіктова коментують справи, пов'язані з українцями, українським політикумом. Як ви ставитесь до цього розслідування і що вас зацікавило в цих документах? Я вважаю, що це прекрасні розслідування, які дають можливість і українським громадянам знати правду про своїх політиків і про своїх лідерів, і громадянам інших держав. Наприклад, у цьому списку, до речі, це новина, що ви розуміли, всіх світових газет. Сьогодні всі перші полоси газет пишуть тільки про це. Тобто, насправді, недооцінювати це розслідування – це дуже велика помилка. Тому що там і корупція, там і зловживання, там і відмивання коштів. І найголовніше – там обман людей, громадян своїх країн.
коли політики розвішають нам лапшу на вуха і розказують, що вони приймають закони про інвестнянь, щоб в Україну прийшов інвестор, в мене питання до цих брехливих політиків. А чому ви свої гроші не вернете з офшорів в Україну? Чого ви не покажете приклад інвестування в Україну? Який інвестнянь, який інвестор сюди зайде, коли ви самі не вірите в Україні? Коли ви водите через офшори гроші, не платите податки, розказують, мотивують. Типа така була система, ми ховали гроші від бандитів. А куди ховати гроші простій жінці на базарі, яку свою городину продає, і її менти ганяють? Вона ж в офшори свої гроші не покладе, бо за неї взятки беруть. А куди ховати гроші всім іншим роботягам? Чому вони можуть ховати гроші політики, не плативши податків, а всі інші повинні платити податки? Вони брехуни. Вони обманюють людей, вони не приведуть в Україну ні одного інвестора, вони не відновлять економіку, тому що вони висмоктують ці гроші з економіки, вони створюють компанії за кордоном, вони інвестують гроші в нерухомість за кордоном, вони ховають там гроші, щоб не платити податки. Що ви можете зробити для країни, з якої ви тільки виводите гроші? Не заводите, не інвестуєте, не робите її багатшою, а оббираєте цю країну. І ще це розслідування показало, чому досі ні копійки з 5 мільярдів доларів, украдених Приватбанку, досі не вернули. Тому що колишній власник Приватбанку, Коломойський, це головний акціонер, бенефіціар і управитель нинішньої влади. Він через свої таємні офшорні рахунки фінансував нинішню владу. І тому нинішня влада робить все, щоб покрити свого власника, цього акціонера, від якого вони залежні. Тому що як тільки вони дадуть згоду на притягнення його до відповідальності, що зробить Коломойський? Коломойський укладе угоду із слідством і здасть потрохами всіх, кому він платив гроші із нинішньої влади. Тому, на превеликий жаль, я не бачу жодного шансу при нинішній владі вернути хоча б один долар із 5 мільярдів доларів, які вкрав Коломойський із Приватбанку разом із своїми партнерами. Хоча ми пам'ятаємо, в 19-му році перед виборами нинішня влада нам обіцяла, що вони будуть боротися з корупцією. 5 мільярдів доларів, вкрадених із Приватбанку, це корупція чи ні? 5 мільярдів доларів треба сьогодні на субсидії, на пенсії, на зарплати військовослужбовцям. 1,5 мільярда гривень не виконується фінансування військових програм. З отих 5 мільярдів доларів можна було б сплатити і закрити борги перед військовими. Я минулого тижня був в Шості на Сумщині. Люди роками на пороховому заводі «Зірка» не отримують заробітну плату в умовах відбиття російської агресії. Кажуть, нема грошей. З 5 мільярдів можна було б вернути ті гроші. Пенсіонерам дали подачку 200 гривень до пенсії. Якщо вернути вкрадені з привату 5 мільярдів доларів, кожному пенсіонеру можна підняти пенсію на 4 тисячі гривень на місяць. Не подачка 200 гривень, а 4 тисячі гривень на місяць кожний пенсіонер отримає збільшення пенсії. Якби влада реально боролась з корупцією, а вони як? Вони пов'язані. Вони з Коломойським і Звірєвським створюють коаліцію в парламенті, вони отримують гроші від нього з привата. Вони на ці вкрадені гроші купують нерухомість по закордонах. Хто бореться проти олігархів, якщо вони повністю залежні від олігархів? Тому я вважаю, що це розслідування повинно стати ретельно, не відмовки, типу нічого нового немає, типу все нормально, ми так ви раніше вели бізнес. Все це казки для бідних. Насправді кожен, хто трохи розуміє, бачить, що в цьому розслідуванні відмивання грошей, корупція, несплата податків і інші зловживання. Правоохоронні органи повинні розслідувати ці журналістські розслідування і проконтролювати кожну копійку, яка була заплачена, від кого вона прийшла, за що вона прийшла, чи сплачені з неї податки, чи задекларована нерухомість, яка куплена на ці відмиті і вкрадені в українців гроші. І хто винен? Хто винен? Оце головне питання. Дякую. Зараз бліц запитань від наших телеглядачів. Василь, 42 роки, з Ужгорода. Що, якби депутати і вся влада проходили звіт на детекторі брехні? Чи брали ви хабарі у попередньому році? Чи реально розробити і прийняти такий закон в Україні? Я зроблю все, щоб такий закон був. Коли я був в парламенті, я зареєстрував закон про те, щоб кожен кандидат депутати, кожний кандидат президенти, кожний кандидат на державну посаду проходив обстеження в нарколога і в психіатра. Тому що там половина коляться, і не всі вдома. Там у двох третіх не всі вдома.
Поэтому їх обстежувати треба, у тому числі і проведення детектору брехні. Вся фракція влади повинна піти на детектор брехні. Всі, весь світ знає, що вони беруть хабарі, хай йдуть і скажуть, беруть чи не беруть, і за що беруть. І хай детектор брехні, як незалежний суддя, покаже, правду чи неправду. Чому нічим не завершилася справа про ДТП з депутатом Трухіним? А як вона може завершитися, якщо Трухіна керує, кришують на найвищому рівні? Сьогодні 42 дні, як відбулася аварія. На Бориспільській трасі п'яний, вгашений в доску п'яна морда, яка називає себе слугою народу, сів за кермо, довбанув машину, поранили шестеро людей. Шестеро людей. Із них двоє дітей. Не дай Бог, ваша, наша чи чиясь дитина була б на тому місці. 42 дні пройшло, правоохоронні органи досі не можуть встановити, хто був за кермом цього автомобіля. Скажіть мені, ну як таке може бути? На Бориспільській трасі, де стоять камери, раптом виявилось, вони не можуть знайти відео. Саме в тому місці, в той час, не було відеокамер. Що ми бачимо? Цей п'яна морда, яка поранила шестеро людей, сидить он у Трускавці, обговорює план трансформації країни. Це бутафорія, це обман. Що це за план трансформації країни? Ви почніть трансформацію з себе. Ти сів п'яний за руль. 10 років тюрми. Оце справжня трансформація країни. А якщо він з депутатським мандатом п'яний, виявляється, а, і ще й кажуть, тіпа, да там же загиблих немає, що там обговорює? Тіпа, мєлоч якась. А то, що постраждало шестеро людей, із них двоє дітей, да, це так. Скажіть спасіба, що не вбили. От якщо б убили, тоді б ми там щось розслідувалися. Розслідували. Такі самі ДТП були у Львові, коли угашена п'яна морда, від депутат від влади зробив ДТП. Потім така ж п'яна морда в Одесі кудись там урізалася. Потім наркотична п'яна морда від «Слуги народу» десь там в Києві врізалась. 6 ДТП за участю «Слуг народу». Всі або під наркотою, або під алкоголем. Хоч один з них права забрали, хоч одного посадили, хоч одного притягнули до відповідальності? Ні. Так скажіть мені, де зміни в країні? Де реальна боротьба, коли вони своїх кришують? І вони оце безнаказаність до чого приведе? Я не бажаю нікому тюрми. Але я не хочу, вбивали на дорозі людей, п'яні, угашені. Саме тому я ініціював в минулому парламенті закон, що коли ловлять п'яного за кермом, позбавлення на все життя прав. Коли п'яний за кермом вчинив ДТП, 10 років тюрми і позбавлення на все життя прав. Що зробила нинішня влада? Як тільки вони взяли більшість в парламенті, перше, що вони зробили, вони скасували мій закон про те, що п'яний за кермом 10 років тюрми. Чого вони скасували? Тому що коли вони йшли, вони знали, що вони будуть робити ці злочини. Вони скасували цей закон, щоб не сісти в тюрму. Якби діяв мій закон, вони б уже сиділи б 10 років в тюрмі. Тому, коли радикальна партія повернеться до парламенту, ми відновимо дію цього закону. Сів п'яний за рулем, вчинив ДТП, 10 років тюрми без права на помилування. Олег Валерійович, бліц, давайте спробуємо коротко, тому що запитань дуже багато і хочеться всім глядачам відповісти. Запитайте при нагоді «Слуг народу», коли вони зроблять реформу для доярок, трактористів і фермерів. Людмила, Київська область, 61 рік. Людо, вибачте, але вони не зроблять ніякої реформи. Ні для доярок, ні для трактористів, ні для механізаторів. Тому що вони не знають, хто це такі. Вони далекі від села, це космонавти. Це наша партія радикальна, єдина, яка захищає інтереси села. А вони добивають село. Вони хочуть прийняти, щоб ви знали. Подивіться, сьогодні Арахамія, оцей анчоус, послав у парламент листа. Олег Валерійович, ну, до чого анчоус? Ну, того, що анчоус, арахіс. Я хоч кличку я йому таку дав. Так, Олег Валерійович, ну це голова фракції, давайте секунду, з повагою, голова, будь ласка. Голова, не голова, Янукович. Я їх назвав бігемот ростовський, вся країна говорить, бігемот. От так само і Арахамія. От вся країна після сьогоднішнього ефіру, Арахамія – це анчоус. Так от, оцей Арахамія сьогодні відправив листа на голову Верховної Ради Разумкова з вимогою по спецпроцедурі розглянути законопроект 5600. Люди, хто не розуміє, я вам скажу. 5600 законопроект – це про підвищення податків. Спецпроцедура – це коли законопроект про підвищення податків вони розглянуть за 5 хвилин без будь-якого обговорення до другого читання. Уявляєте, вони всім нам хочуть підняти податки і не дають можливості навіть обговорити, треба піднімати ці податки чи не треба. Так от, ота наша жіночка, яка дзвонить і питає, чи зроблять слуги реформу для доярок і Людмила, для механізаторів. Вони роблять у цьому 5600.
56-00 реформу. Бабуся, яка із городу 50 соток продає картоплину чи цибулину, повинна заплатити 20% податків. Фермер чи будь-який власник паю, який має 2 гектара землі. Вони вводять так зване мінімальне податкове навантаження. Немає значення, чи заробила людина, чи не заробила. Кожен рік 6 тисяч гривень заплати податку. Уявляєте, для чого це робиться? От є бабуся, якій 80 років, у неї є пай. А пенсія 1800 гривень. Вона повинна 6 тисяч гривень віддати податку за пай. Для чого? Щоб вона відмовилась від землі. І от таких людей мільйони. Вони вводять нові податки на село для одного. Щоб люди продали свою землю. Тому що зараз діє закон про продаж землі, але люди не спішать продавати землю, бо вони розуміють, що це брехня і обман, продаж землі. Що залишаться без трусів, без землі, без нічого на світі. Олег, ще одна важлива тема. Вони вводять податки, щоб заставити людей задарма віддати землю. Маємо встигнути. Важлива тема. Я думаю, що кожен глядач, поглядаючи у вікно, згадує, що а попереду зима. А це не тільки Новий рік, Різдво і красиво кружляє сніг. Це ще й холод, і холодні оселі, і тарифи, за якими буде потрібно буде платити за опалення. Про це зараз поговоримо. Тарифи на тепло і гарячу воду зростати не будуть. Про це заявив Володимир Зеленський. За словами президента, до кінця опалювального сезону вартість комунальних послуг не зміниться. Зеленський нагадав, що в Європі ціна на газ б'є рекорди і вже перевищила $1000 за тисячу кубів. Натомість в Україні ціна буде фіксована і не перевищить 8 гривень за кубометр. Почуємо президента. Ми підписуємо меморандум, згідно якого до кінця опалювального сезону тарифи на тепло, тарифи на гарячу воду для населення не будуть зростати. Я вважаю, що це велика перемога. Я б хотів, щоб ми дійсно мали меморандум не на один, а на 3 наступних роки, щоб не було сюрпризів для громадян України. Олег Валерійович, чого чекати українцям, тому що ви, ну, давайте не будемо недооцінювати. Я думаю, що глядачі в студії і перед екранами читали, що там очікується надто холодна зима в світі, не тільки в Україні мається на увазі, і що енергоресурси будуть дуже потрібні в усьому світі, а через це ціна буде підніматися, і люди хвилюються, як їм пройти цей опалювальний сезон. В першу чергу не треба обманювати людей. Коли от підписують меморандуми і розказують, ми підписали меморандум і 3 роки не зростатимуть тарифи, ці меморандуми мали б якусь силу, якби Україна була, видобувала власного газу, який би повністю забезпечував власні потреби. Все. Україна сьогодні енергозалежна. В результаті політики влади ми купуємо все імпортне. От газ, нам треба, ми всі бачимо повідомлення, що Нафтогазу треба додатково закупити, щоб пройти опалювальний сезон, 4 мільярди кубів газу. Де він його братиме? За кордоном, в Європі. По чому в Європі сьогодні тисячу кубометрів? 1100-1200 доларів. Тобто, щоб закупити 4 мільярди кубів газу, треба витягнути 120 мільярдів гривень і купити імпортний газ. Чому ми маємо 120 мільярдів гривень віддавати за імпортний газ? Тому що влада нічого не зробила, щоб Україна більше видобувала свого газу. Влада зробила все, щоб добити власну вугільну галузь. Я навожу класичний приклад об'єднання Добропілля вугілля на Донеччині. Коли воно було в приватних руках, видобувало 4 мільйони тонн вугілля на рік. Потім сказали, ні, в приватних руках погано, треба забрати в державну власність. Забрали в державну власність на Центренерго, щоб Коломойському задарма доїти цю державну компанію. Скільки сьогодні видобуває Добропілля вугілля? 2 мільйони тонн. За рік зниження в 2 рази видобутку. Нам би знадобились ці 2 мільйони тонн? Знадобились. Або другий приклад. Альтернатива газу – деревина, пілети, всі ці, які можна замінити. В 3 рази дешевше від газу, в 5, в 10 разів дешевше. Що робить влада? Вони хочуть скасувати мій закон, який забороняє вивезення лісу необробленого з України. Замість того, щоб навпаки підтримати деревообробників, щоб виготовляли більше пілет, щоб людина замість газу могла купити пілети, котел поставити і в 5 разів дешевше платить, вони вивозять з України ліс, перетворюючи Україну, консервуючи статус сировинної колонії.
Тому енергонезалежність країни – це ключ до зниження тарифів, до справедливих тарифів. До тих пір, поки ми купуємо за кордоном імпортний газ, імпортне вугілля, імпортну електрику хочуть знову почати з Росії купувати, ми мільярди доларів віддаємо нашим конкурентам, дотуємо інші економіки, а самі кожен рік будемо купувати. Тому зниження тарифів тільки через стратегію розвитку, збільшення видобутку власних енергоносіїв і реальну енергонезалежність. Насправді влада нічого цього не робить. Я бачу масу прикладів по областях. Багато приватних компаній, які постачають газ. Вони відмовляються від постачання газу. Ті громадяни, споживачі, в яких компанії відмовились від постачання газу, вони приходять до постачальника останньої надії. Цю функцію виконує «Нафтогаз». І він цим людям почому постачає на місяць, ось на жовтень місяць, подивіться розцінки «Нафтогазу», 16,5 гривень за тисячу за куб, без доставки. Далі, зайдіть на сайт Української енергетичної біржі, де торгують газом для промислових підприємств. Почому промислові підприємства сьогодні купують газ? 35 гривень за куб газу. Коли підприємство купило газ за 35 гривень, на кого він перекладе ці витрати? До кого він в кишеню залізе? До кожного з вас, до кожного українського споживача. Виростуть ціни на все на світі виростуть ціни. Тому коли нам вішають лапшу на вуха, що нічого не виросте, ну вони або українців за дураків тримають, або в самій голові нічого немає. І нічого не розуміють в економіці. Лідер радикальної партії Олег Ляшко сьогодні в першому оновленому часі Голованова в Великому павільйоні. Я хочу подякувати всім нашим телеглядачам. Залишайтесь з нами. Так само, як залишаються глядачі в студії. Зараз...